Вітаю в ефірі студія «Репортер». З вами Тетяна Боромбій. У наступні декілька хвилин поговоримо про якісну IT-освіту. У студії з нами декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Одеської юрокадемії Олег Дикий. Вітаю. Добрий день. Давайте поговоримо спочатку про актуальність освіти IT, адже наші фахівці, які вже займаються практикою, взагалі вважають, що теорія нам не потрібна. Що ви скажете на це? Знаєте, це, напевно, фундаментальне класичне запитання, яке виникає в межах будь-яких напрямів. Але варто все ж таки розпочати з того, що класична академічна освіта, як би не розвивалася освіта загалом, чи дистанційне навчання, чи якісь інші форми навчання, її ніхто не відміняв. І ті фундаментальні знання, які можна отримати в університеті, вони являються базовими і ключовими. Причому про це говорять не тільки самі університети, які зацікавлені в тих абітурієнтах, а говорять і самі IT-компанії, через те, що так дійсно зараз можна отримати, наприклад, певні базові знання або, наприклад, якісь прикладні знання, пішовши на курси. Але разом з тим, випускник цих курсів, він буде знати, наприклад, там, як програмувати або там, працювати в межах там, мови програмування Python або там, C++. Тобто такі якісь базові речі. Але разом з тим, фундаментальних знань по організації, по програмуванню в нього не буде. І це є одною з ключових проблем. Через те, що фахівець в тому напрямі, який він повинен бути, який розглядає IT-компанії, він повинен бути комплексним. І це напряму залежить навіть на то, яку заробітну плату він буде отримувати. Через те, що цей кар'єрний ріст, який починається від джуна і закінчується сеньйором, або, там, наприклад, архітектором, він завжди проходить якісь фундаментальні питання. Можливість вирішення якихось ситуацій. А все ж таки, як би там не було, ми готуємо програмістів. Тому що навіть в IT-середовищі є така шутка, що курси – це кодери, тобто готують кодерів, а університети – це, звичайно, готують програмістів. І так, дійсно, безумовно, загалом IT-індустрія зараз на піки. Це максимально цікава і для молодого підростаючого покоління також, через те, що і динаміка росту цього напряму дуже велика. І навіть подивитися по напрямам, особливо, наприклад, там кібербезпека, яку раніше там років 5 назад майже ніхто не чув або згадували там якось фрагментарно, зараз вона просто її чути кругом, починаючи від державного сектору, коли ми говоримо там про там, Державну службу спецзв'язку, або про департамент кіберполіції, про новостворені органи, або, наприклад, навіть появу нових напрямів в IT-середовищі, наприклад, DevOps, якого раніше не було. Це все говорить про те, що напрям максимально швидко розвивається. І саме, що головне в цій всій історії, чому ми зараз про це говоримо, він вимагає нових фахівців. Тобто це період, коли потрібна нова кров, яка буде займатися розвитком і впровадженням там сучасних нових технологій. Важливо також сказати про те, які особливості підготовки існують таких спеціалістів, адже ми кажемо не тільки про фундаментальні знання, як ви вже зазначили, а і про те, що ми можемо отримати працюючи. Ви знаєте, да, дійсно, завжди є особливості і тонкощі, які потрібно враховувати. В першу чергу, вони пов'язані, якщо говорити про академічну освіту, це пов'язано з матбазою університету. У нас, наприклад, на факультеті керівництво Сергій Васильович Ківалов створив, напевно, найсучаснішу і найпотужнішу матбазу, яка є запорукою через те, що вона стирає грані і дає можливість абсолютно будь-кожному, незалежно, чи звідки абітурієнт приїжджає, чи це, наприклад, велике місто, чи це, наприклад, якесь маленьке село, в якого є дійсно проблеми, а такі ще є в Україні з технікою, приїхати в університет і отримати знання, які в подальшому він зможе продуктувати вже в свою заробітну плату. Також серед особливостей це, безумовно, є якісний професорсько-викладацький склад. Через те, що все ж без людей навчити дуже складно. Можливо, але також дуже складно. Ми дуже детально підбираємо кожного викладача. На факультеті дуже багато молодих спеціалістів. Так, звичайно. І це є ключовою особливістю. Через те, що зараз ті буремні часи, які перебуває вища освіта, в тому числі в Одесі, є дуже багато новин, де це можна подивитися, не буду на це розказувати. Викладачі шукають більш якісні або більш комфортні умови
свої роботи, і ми з задоволенням беремо найкращих викладачів. Звичайно, ми перевіряємо їхні профвідповідність, про те, які в них є досягнення, ключові досягнення по своєму напрямі, і беремо тих людей, які найбільш повно, глибоко можуть надати, передати свої знання. Тобто це є такими ключовими аспектами. І ще одною ключовою такою особливістю, яка відрізняє нас від інших там університетів і курсів, які є, це, безумовно, орієнтація наших освітніх програм. Тому що вона в нас покладається на практику орієнтованість. Це компетентність і підхід, коли ми не боремося за оцінки. Тому що ми всі розуміємо, що час, коли, наприклад, ти отримував там диплом з відзнакою, безумовно, це класно, це можна прийти, сказати, що я був кращий на курсі, і це, звичайно, буде впливати, але тільки впливати в тому контексті, що ти маєш кращі компетентності, тобто ти їх можеш реалізувати краще. Тому що самі оцінки, як такі, звичайно, в IT-індустрії, ні для кого не буде секретом, вони не працюють. Да, не працюють. Тому, безумовно, основою це є те, що людина на виході з університету буде вміти. Ми максимально опікуємося цим питанням і за короткий проміжок часу, тому що факультет фактично існує 3 роки, у нас вже укладено договори з IT-компаніями, порядка 7 договорів, це тільки з IT-компаніями, також з державним сектором, і зараз також вже наращуються договори підтримки академічної мобільності з університетами, в тому числі навіть закордонними. Давайте потім поговоримо про це детальніше. Давайте спочатку нагадаємо, з якими спеціальностями готує фахівців наймолодший факультет академії. Ну, дивіться, зараз загалом в межах факультету існує 4 освітніх програми бакалаврського рівня. Вони є одними з найтаких цікавіших, найбільш поширених в IT-індустрії для того, щоб в подальшому швидко знайти роботу. Це інженерія програмного забезпечення, 121 спеціальність. Комп'ютерні науки – 122 спеціальність. Спеціальність, про яку ми говорили, це кібербезпека – 125. Минулого року ми відкрили, а в цьому році зробили перший набір, це на наймолодшу спеціальність, але, як нам здається, також вона дуже має великі перспективи. Це 073, але освітня програма має напрям дуже цікавий. Це IT-менеджмент та маркетинг. Це фактично єдина програма, така в Україні, яка дозволяє людям, які хочуть потрапити в IT, але ну, зрозуміло, що, наприклад, дехто боїться там, кодувати, або дуже сильно боїться математики, але разом з тим він хоче попасти в IT-індустрію, IT-менеджмент, маркетинг – це ідеальний для них напрям. В подальшому, після бакалаврату, у нас зараз є магістерська програма, яка також дуже цікава через те, що це симбіоз системного аналізу і кібербезпеки. Вона так і називається «Аналіз та безпека даних». Ми її на ню запрошуємо також студентів, які вже раніше, наприклад, отримали або магістратуру, або, наприклад, вже працюють в IT-індустрії і хочуть отримати підтвердження там, своїх технічних скілів, знань. Ця освітня програма відкрита, і зараз у нас в планах в цьому році ми будемо відкривати вже PhD-програму «Підготовку доктора філософії». Цікаво. А що найчастіше обирають студенти з цих спеціальностей, які ви перелічили? Ну, ви знаєте, напевно, через специфіку факультету і наш такий ключовий напрям – це, в першу чергу, це кібербезпека. Але інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки є також досить популярними технічними спеціальностями через те, що вони дозволяють готувати інженерів, які здатні програмувати, які створювати. Що кібербезпека все ж таки це напрям, який забезпечує захист. Тобто ми говоримо про універсальних спеціалістів, так? Ну, сказати про те, що є, наприклад, якісь універсальні спеціалісти, все ж таки складно, через те, що навіть в межах факультету ми стараємося здійснювати якусь орієнтацію студента на вузьку галузь. Навіть в межах кібербезпеку ми започаткували ще 2 роки назад вибіркові дисципліни, які дозволяють студентам зробити свою індивідуальну освітню траєкторію. Тобто вибрати навіть в межах кібербезпеки якийсь цікавий напрям, який йому буде от, найбільш близький. І це дозволить в подальшому прийти, наприклад, на там,
фірму або якусь компанію, і бути конкретно знати, що це, цей студент, вже випускник, буде вміти і знати. Це не буде якийсь абстрактний диплом, де буде просто написано, що це кібербезпека. Тобто, а це дійсно людина, яка вміє от це і це, і це. Тому що і цей набір буде з кожним роком максимально індивідуалізуватися. Тобто це буде набори скілів, які не будуть повторюватися з іншими. До речі, ми казали про роботодавців, про IT-компанії, з якими співпрацює факультет. Що нового, з ким підписали договори? Ну, ви знаєте, ми восени, в нас була дуже велика подія, і ми підписали договір з найбільшою компанією в Україні, це компанія EPAM. Ми підписали договір про співробітництво. Дуже багато цікавих напрямів в нас зараз розвивається з ними. Один із них – це в межах напряму EPAM University, який дозволяє студентам факультету безкоштовно проходити курси, навчання, якісь підвищення кваліфікації, можливо, для викладачів на платформі EPAM, де провідні фахівці цієї компанії, причому це не України, а всього світу, тому що компанія працює в 38 країнах світу, проходити в них навчання, отримувати дипломи, які в подальшому дозволять їм швидше себе реалізувати, тому що вони отримують найсвіжіші знання, які в принципі тільки можливо отримати. Розкажіть мені детальніше про освітні програми і проекти факультету, чи можуть вже похизуватися студенти, якими надбаннями? Ну, дивіться, у нас дуже багато зараз цікавих напрямів, але от хотілося б підкреслити окремі з них. У нас є зараз 4 напрями, до яких ми максимально долучаємо студентів. Через те, що це, як нам здається, і студенту, як це показує підтримка студентів, це найбільш цікаво. Перше, це восени ми зараз займаємося відкриттям і вже відкрили 2 академії в межах. Ну, це так звані академії, тобто вони, це академії інших компаній, це університетські такі назви. Це академія Cisco, напрям по кібербезпеці, який в більшій мірі пов'язаний з технічним захистом інформації. Тобто це такі інформаційні хаби, так, для студентів? Так, це платформи, які дозволяють пройти курси навчання безкоштовно для студентів нашого факультету і отримати потім диплом Cisco University, які будуть визнаватися у всіх країнах світу, де, в принципі, є Cisco. Ну, тобто, це вся Європа, це Сполучені Штати Америки. Ну, можливо, Cisco на такому, на такій повазі, наприклад, в Китаї або от, в східних регіонах нашого світу, але в цілому, якщо орієнтуватися в більшій мірі на Захід, то це ідеальний варіант. Другий напрям – це AWS Academy. Цей напрям, який пов'язаний, якщо Cisco – це технічний напрям кібербезпеки, то AWS – це програмний. Це напрям компанії Amazon, я думаю, також всі про неї чули. По суті, це аналог, але в межах такого вузького напряму. Третій напрям, ми вже про нього частково проговорили, це EPAM University, який дозволяє також отримувати передові знання. І четвертий напрям, який ми зараз так максимально займаємося, ми його почали розвивати вже 2 роки назад, і є вже реальні результати цієї роботи, це проєктне навчання з компанією Кіпсоліт, з якою ми працюємо. Суть його в тому, що студенти отримують знання не просто теоретичні, от в класичному розумінні, яке ми привикли бачити. Лекція, лабораторна, виконав, не виконав, залік, не залік. Це аналог невеличкої компанії, коли дається певне завдання студентам, вони створюються, самоорганізовуються, визначають ролі і працюють, наприклад, над цією проблемою там 2-3 місяці. Подальше вони повинні показати продукт, який виходить, і в межах цього продукту їх вже оцінюють їхні скіли. Чи досягли вони результатів, чи не досягли, які були в них помилки і все інше. І в межах цього ми розробили сертифікаційний курс разом з компанією Кіпсоліт. І це дозволило нам в межах пандемії коронавірусу, коли дуже багато університетів страждало тим, що не могли відправляти студентів на практики, не знали, як це організовувати. Ми це пройшли дуже легко через те, що в нас студенти в межах пандемії коронавірусу фактично створили свої міні-компанії. Так, які, це ще й портфоліо для студентів. Да, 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 тобто, які органічно працювали і в результаті можуть показати, ось, дивіться, от я вмію от це створювати. Розкажіть мені, що планує факультет у подальшому, адже багато факультетів юридичної академії вже анонсували дні відкритих дверей на своїх факультетах.
Так, звичайно, ми також проводимо систематичні дні відкритих дверей для того, щоб ознайомити максимально потенційних абітурієнтів з особливостями навчання, більш детально проговорити ті питання, які ми зараз так озвучили. В нас день відкритих дверей буде дистанційно в умовах пандемії. Він відбудеться 26 листопада. Всі, хто мають бажання, можуть долучатися до наших соцмереж. У нас буде пряма трансляція через Instagram. І будь-які питання, які вас цікавлять, предмети ЗНО, будь ласка, долучайтеся і задавайте. Я сподіваюся, що ми сьогодні допомогли з вами, студентам, визначитися зі своєю спеціальністю. Я нагадаю, що ми спілкувалися з деканом факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Одеської юрокадемії. Мене звати Тетяна Боромбєй. До нових ефірів та залишайтеся з репортером.